У Рівному провели інформаційний захід для ВПО та розповіли про ініціативу для реальної підтримки людей, які залишили свій дім через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Організаторка заходу Марина Павлюченко, голова громадської організації «Всеукраїнське об'єднання переселенців», членкиня Координаційної ради з питань ВПО, засновниця та адміністраторка телеграм-каналу ВПО Рівне, соціальна працівниця благодійного фонду «Рокада» розповіла про важливість таких ініціатив та інформування. Сьогодні це просто інформаційний захід. У людей виникло багато питань, коли ми інформували щодо створення різних програм, і виникло багато питань, які вони хотіли почути саме від представників влади, від представників громадських організацій, і саме тому вирішили провести сьогодні цей захід. Близько 18 тисяч переміщених осіб саме у Рівненській громаді, і це питання гостро стоять з 2014 року, бо є ті, хто виїхали не тільки в 2022 році, але якщо там достатньо було б до 1-2 будинків, то зараз це треба вже цілі мікрорайони відкривати, щоб люди десь жили. Які б не були громадські організації, благодійні фонди, інші актори, які інформують, завжди дуже низький рівень поінформованості людей. Наприклад, дослідження минулого року, яке ми проводили в Рівненській, Івано-Франківській областях про житлові програми, показало, що близько 50 або навіть понад 50% людей в принципі не знають про особливості тих програм, які діють в державі, від благодійних фондів, чи ті, які забезпечуються і реалізовуються в рамках реалізації державної політики. На Рівненщині дбають про переселених українців. Так, команда благодійної організації «Благодійний фонд Рокада» у Рівненській області, Норвезька рада у справах біженців та Рівненська міська рада підписали меморандум про взаєморозуміння у межах проєкту «Сприяння у створенні фонду тимчасового житла для ВПО» у Рівненській територіальній громаді Рівненської області. У рамках співпраці планується ремонт 5 об'єктів тимчасового житла, які будуть надані для ВПО. Всі витрати на проведення ремонтних робіт покриває Норвезька рада у справах біженців, а процес координуватиме благодійний фонд «Рокада». При підписанні відповідного меморандуму про співпрацю ми почули від Віктора Володимировича Шакірзяна, що влада буде місцева сприяти максимально, аби наповнювати в подальшому цей фонд. І це насправді дуже цінно. Це є своєрідна підтримка внутрішньо переміщених осіб. Частина цих заходів вона була вже в безпосередній такій програмі, як «Турбота», вона всім відома, але враховуючи певні виклики, частина заходів була безпосередньо переведена вже до програми інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Відтак, внутрішньо переміщені українці зможуть отримати тимчасове житло. Над цим питанням працюють і члени Координаційної ради з питань ВПО. Зараз у нас в Координаційну раду входить 21 особа. Як ви знаєте, Координаційна рада, а якщо не знаєте, то будете вже знати, це такий колегіальний дорадчий орган. Так? Ми не є міська рада, ми не можемо приймати якісь рішення і когось зобов'язувати. Але так як Координаційна рада складається як з представників органів місцевого самоврядування, так і з представників громадських організацій, благодійних фондів і просто простих людей, які є вимушено переміщеними особами, то ми як колегіальний орган можемо радити нашій Рівненській міській раді приймати ті важливі рішення, які необхідні для вас, для людей, які зазнали вимушеного переміщення. Ми знаємо, що у січні 2025 року президент підписав дуже важливі зміни до Закону України про місцеве самоврядування, де були внесені саме трактування поняття жителів. І сьогодні внутрішньо переміщені особи прирівняні у використанні партисипативних механізмів у громадах до місцевих жителів. Що це означає? Що всі інструменти місцевої демократії, тобто петиції, громадські слухання, будь-яка громадська участь, вона доступна всім без виключення внутрішньо переміщеним особам. Важливо, що житлові приміщення залишатимуться у власності громади. Внутрішньо переселені особи оплачуватимуть лише комунальні послуги. Благодійний фонд «Рокада» надаватиме соціальне консультування, юридичну допомогу та інші необхідні послуги для захисту ВПО. Адже Рівненщина – одна з областей, яка прийняла і продовжує приймати тисячі громадян. А позитивні зміни можливі лише завдяки спільним зусиллям. Наразі у Рівненській громаді зареєстровано понад 17 тисяч ВПО.